про олімпійську тему, що у нас чим ближче новий рік, тим більше думки спортсменів заповнюють магічні цифри 2020 з префіксом Токіо. І яка атмосфера буде наступного літа в японській столиці? Які арени, які вболівальники? Чемпіонка світу з дзюдо Дар'я Білодід вже це знає. Тему продовжить Олександр Даниленко. Майже в ті самі терміни, коли у 2020-му Токіо прийматиме Олімпійські ігри, цього року в японській столиці проходив чемпіонат світу з дзюдо. Єдину для України нагороду на ньому виграла тоді ще 18-річна киянка Дар'я Білодід. Вдруге поспіль стала чемпіонкою світу. Ми пам'ятаємо, в минулому році це була сенсація для всього світового дзюдо, коли дівчинка, якої 17 років, стає чемпіонкою світу. Це унікальне досягнення. В цьому році також ти порадувала. Це також унікальне досягнення, що не було в історії в такому віці дворазової чемпіонки світу. Звісно, легкість, з якою Дар'я штампує медалі найвищого гатунку, вдавана. Нагадаємо, цього року, окрім мундіалів, вона виграла чемпіонат Європи та Європейські ігри. Втім, була й одна поразка, яка дещо похитнула впевненість киянки у своїх силах. Впевненість, можливо, навіть була менше, тому що у мене був такий, як міні-проигрыш. В цьому році я зайняла друге місце на гран-прі, і це мене чуть-чуть, як би, чуть-чуть убрала мою уверенность. Ну и, в принципе, я пропустила полгода, были обстоятельства, и, конечно, на уверенность это сказалось. Втім, незважаючи на юний вік, Дар'я Білодід вже навчилася переборювати зовнішні фактори. Випрацювала в собі психологічну стійкість. Інакше чим пояснити те, що у фіналі в Токіо вона здолала господарку змагань – чемпіонку світу 2017 Фуну Тонакі. Підтримка у неї була просто шалена. Чим відрізняється Японія? Тим, що дійсно дуже багато фанатів, любителів дзюдо, ті, хто дійсно розбираються в правилах, боліють за спортсменів. Ну, тобто, підтримка, звісно, ну, за японських спортсменів чувствовалась, я думаю, всім, тому що трибуни кричали, боліли. Ну і, звісно, я думаю, що у мене теж є якісь определені свої фанати в Японії. І, звісно, теж приємно, коли вони підтримують. Ось що очікує на наших спортсменів в Японії на іграх 2020. І не лише дзюдоїстів. Особливість менталітету японців яскраво виражена національна самосвідомість. Але в той же час вони дуже дружелюбні і вміють з повагою віддавати належне сильному супернику. Коли я вже виходила зі спортивного комплексу, підходили японці і дарили мені подарки. Тобто це якісь фотографії мої, або, там, я не знаю, якісь ігрушки маленькі. Тобто були такі подарки. Ну і, відповідно, підходять, беруть автограф, фотографуються. Як здолати психологічне навантаження при підготовці до головного старту чотириріччя? Дар'я Білодід вже віднайшла рецепт. Підготовка буде абсолютно така ж, як і по всім соревнованням. Я вважаю, що, ну, як би, я так себе програмую, що ці соревнования такі ж, як і чемпіонат світу, Європи. Я не хочу їх ніяк виділяти, тому будемо готуватися так, як і готувались. Зазначимо, що за всю історію українські дзюдоїсти ще ніколи не вигравали на Олімпійських іграх золотих нагород. Можливо, на батьківщині дзюдо ця традиція зміниться. Олександр Даниленко, Олександр Степанов, телеканал «Київ».